Часом від болю душа розривається, серце від горя й скорботи стискається, та ти не бійся страждання і трудностей, все на добро служить вірним і люблячим. Іноді з долею важко змиритися, але й тоді нам потрібно молитися, Господу свому у всьому довіритись, зло перемігши, на нього надіятись. Бог нас проводить дорогами різними, треба боротись із бурями грізними, їх не здолаєм своїми силами, тільки живою, правдивою вірою. Нащо ти плачеш даремно і томишся, силу втрачаючи, з бурями борешся? Очі направ до небесної пристані, йди і не бійся далекої відстані. Скоро світанком ця темрява зміниться, вже там за обрієм сонечко світиться. Скоро в оселі обіцяні війдемо, хрест наш назавжди з плечей тоді скинемо. Каже Христос, що блаженні всі плачущі, в небі чекають їх спокій і радощі. І не потрібно боятися труднощів, все на добро служить вірним і люблячим. Амінь.